У Новоселиці, що неподалік Старокостянтинова, стріляли у лелек, що з птахами. Перший в Україні соціальний центр Карітасу, збудований з нуля, відкрили у Хмельницькому. Приходить на Алею Героїв, аби з ним поспілкуватися. Історія родини азовця. Я сказав такі слова: що ти, сволоч, робиш? І можете уявити, я стояв 4 хвилини, не менше 4, і він стояв на тому місці теж, він не ворушився зовсім. І я не ворушився тут. Да. Видно, що чоловік, тому що курив, було видно сигарети, зарево. Так описує той вечір, коли почув постріли, як стрепенулись в гнізді лелеки житель Новоселиці, що на Старокостянтинівщині, Микола Сопронюк. Лелече гніздо за кілька метрів від його хати. Каже, 8 років там гніздяться лелеки. Цьогоріч їх четверо. До того, хто стріляв, каже, не наважився підходити. Я пішов за телефоном, тому що з собою не було, щоб подзвонити моїй сусідці Оксані. Вони гукати на пластикові вікна. Поки я взяв телефон, поки я її набрав, вийшов, відразу вийшла моя хвилина, не пройшло, його вже не було. Через деякий час, каже чоловік, побачив уже два силуети і знову почув постріли. Було чути, як другий раз вони сіли на мотоцикл, зарив мотоцикл. Коли невідомі поїхали, із сусідкою пішли перевірити, чи немає поранених птахів. І якраз коли ми проходили, ну, і цей лелека лежав коло, ну, коло тих хащів. Вона перша його взяла, щоб він десь рятувався. Общем, я його заніс, вже побачив тут, в хлів, що він перебите крило. Пораненого лелеку ніч перетримали у хліві, наступного дня передали на лікування місцевим екозахисникам. Микола Сопронюк говорить, думав, ще двоє лелек поранені у гнізді, бо після вечірніх пострілів їх не бачив. З гнізда виглядав лише один. Гніздо лелек на електричному стовпі. Перевірити, чи немає там інших поранених птахів, телефоном ми попросили енергетиків. Вони приїздили, розповів Микола Сопронюк, поранених птахів там не виявили. Пара повернулась через добу. Правоохоронці за даним фактом відкрили кримінальне провадження, каже інспекторка з комунікації райуправління поліції Віра Мазур. За частиною першої статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком від 1 до 3 років або позбавлення волі строком від 2 до 3 років. Адвокат В'ячеслав Тарадуда говорить, відповідальність за ймовірну стрілянину в птаха в населеному пункті може мати декілька складових. Ми говоримо про момент можливої кримінальної відповідальності, наявності складу кримінального правопорушення. Це щонайменше за статтею 296 частиною 4. Хуліганство, злісне порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства. В цьому випадку важливим є той фактор, коли для вчинення цього злочину використовується саме зброя. Більше того, я вважаю, що тут може бути і склад кримінального правопорушення за статтею 248 Кримінального кодексу України, це порушення правила полювання. Адвокат нагадав, під час воєнного стану використання зброї цивільними заборонено. Діана Колесник, Михайло Жила, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельниччина. Сьогодні, 4 серпня, у Хмельницькому відбулася чергова акція на підтримки українців, які перебувають у російському полоні. Поверніть героїв додому. Цього дня 51-й раз зібралися на таку акцію, розповідає її координаторка Леся Стебло. Жителька села Правдівки Лариса Коваль сьогодні до акції долучилася вперше. Я прийшла захистити тих, які чекають з полону і не можуть дочекатися. І я хочу звернутися до всіх матерів, які чекають синів, наречених з полону, щоб вони не втрачали надії, що їхні сини є живі, що вони відозвуться до них. Хай всі матері моляться і просять єдине у Бога – сини, повертайтесь живими. За словами Лесі Стебло, перша така акція відбулася 19 серпня торік. Відтоді її організовують щоп'ятниці.
22 шкільних автобуси вирушили сьогодні до громад Хмельниччини. Ще 6 придбають упродовж серпня, розповів перший заступник голови Хмельницької військової адміністрації Сергій Тюрін. Відповідно до постанови була встановлена черговість забезпечення шкільними автобусами, адже було вилучення на потреби ЗСУ, була передача на потреби ЗСУ, інші категорії шкіл відповідно до встановлених постановою критеріїв. Тому це 24 громади, і Городоцька, і Дерижнянська, і Закупненська, і багато перелічувати. З державного бюджету було задіяно майже 46 мільйонів. І громади також профінансували близько 40 мільйонів. Для того, щоб забезпечувати очне навчання школярів, продовжить закупляти автобуси на умовах співфінансування, розповів Сергій Тюрін. Це перший соціальний центр благодійного фонду «Карітас» в Україні, збудований з нуля, розповідає президентка Міжнародного фонду Тетяна Ставнича. Ми знаходимося насправді в дуже багато місцевостях. Ми у 23 областях знаходимося, в деяких областях є більше, як один центр. Цей центр за допомогою наших міжнародних партнерів ми споруджували 2,5 роки, але деякий термін, коли почалася війна, ми його зупинили, тому що не знали, що далі буде. За словами директора благодійного фонду, соціальний центр різнопрофільний – дитячий простір для дітей та батьків. Ця кімната розрахована для дітей з особливими потребами, також для дітей з малозабезпечених сімей, а також для дітей ВПО. Кімната фізичної терапії соціального центру призначена для дорослих та дітей з інвалідністю, розповідає фізичний терапевт Віталій Перфільєв. У нас тут є стіл Бобота, вертикалізатор, масажний стіл, у нас є мотомет для розробки рук, ніг, вібраційна платформа. І саме головне, що мені подобається, підвісна система і розробка руки. Серед іншого, у соціальному центрі надаватимуть послуги первинної медичної допомоги, говорить сімейний лікар Сергій Тарасов. Приймаємо від нуля і до глибокої старості. На даний момент це буде просто прийом сімейного лікаря, тобто, само собою, це все, що ви сказали, зміряти тиск, поміряти температуру, тотоскопія. Звернутися до соціального центру за медичною допомогою може кожен, хто цього потребує. Також тут облаштували місця для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб та інших людей, які цього потребують. За словами міського голови Олександра Семчишина, соціальний центр додадуть до інших бюджетних і комунальних установ соціального захисту громади. За рахунок коштів міського бюджету ми зможемо замовляти тут частину послуг, і хмельницькі дітки, мешканці хмельницької громади, зможуть проходити тут медичну реабілітацію, психологічну реабілітацію, фізичну реабілітацію. Тут зможуть так само проводити реабілітацію внутрішньопереміщені особи. Наразі благодійний фонд реалізовує 15 соціальних проєктів, як для ВПО, так і для місцевих. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Винищувачі зла. Марку з такою назвою сьогодні презентувала «Укрпошта». За словами виконувачки обов'язків директора філії Хмельницької дирекції «Укрпошта» Олени Дорошенко, присвячена вона бойовим літакам-винищувачам F-16. А весь випуск приурочений до Дня повітряних сил. На аркуші 4 марки. Його вартість – 156 гривень. На зображенні – руки українського військового, які знищують головний символ зла – московський Кремль, натираючи його на терці з отворами у формі літаків F-16. Марка благодійна, вартість марки 23 гривні і плюс 16 гривень благодійний внесок з кожної марки. Буде направлено на закупівлю безпілотників. Покажу, що десь висіли. Де тато? А он. На цьому відео 4-річний хмельничанин Назарій обіймає куб з портретом свого батька на Алеї Героїв азовця Олексія Яніна. Привіт, тату, ми так давно не приходили. Це одне з відео, зняте матір'ю хлопця Тамарою. Сьогодні вона веде сина до садочка. Тебе сьогодні заберу чим швидше. Добре, садько. Ну як, чого? Щоб ми з тобою вже могли мати вільний час. Опісля Тамара Яніна йде парком, де любила прогулюватися з чоловіком, і розповідає про сина, який, за її словами, є копією свого батька. І в нього такі самі круглі очі, і цей носик, і губки. Він дуже вдався до чоловіка, і статурою він такий худорлявий, довгов'язий.
З батьком Назарія Тамара розповіла, познайомилася в 2017 році. Того ж року прийняла від нього пропозицію і вийшла заміж. Вже 23 серпня 2017 року ми розписалися і вінчалися в Запоріжжі на острові Хортиця. За старослов'янським обрядом нас вінчав справжній волхв. І дуже була гарна церемонія. Я була в старовинному народному вбранні, чоловік був в сорочці, вишитій мною. Через рік подружжя дізналося про майбутнє поповнення в родині. Народжувала, каже Тамара, разом із чоловіком. Чоловік був присутній на пологах і дуже мені допомагав, і він перерізав пуповину, він фактично його прийняв в цей світ, зустрів. Покажи, як ти татка любиш. Обійми татка, обійми отак, отак, татка. Батько Назарія Олексій Янін родом із Запоріжжя. Захоплювався спортом і був чемпіоном світу з тайського боксу. На захист України, за словами Тамари Яніної, став у 2014 році. Повномасштабне російське вторгнення зустрів у складі Азову в Маріуполі. І він 23 лютого сів на потяг і поїхав до Маріуполя, і це був останній день, коли я його бачила. На зв'язок із родиною, каже Тамара, чоловік виходив до 7 квітня 2022 року. Яка б не була надзвичайно складна і жахлива ситуація в Маріуполі, він мені навіть на краплиночку не дав сумніву в тому, що, наприклад, він повернеться, чи в тому, що ми більше не, ну, що ми ще побачимось. Він мені не давав приводу для тривоги. Він все одно казав, що я повернуся, я зроблю все, щоб до вас приїхати, щоб ми були сім'єю, щоб все було як завжди, як колись. 9 квітня Тамара Яніна отримала звістку про загибель Олексія. Говорить, за яких обставин 7 квітня його не стало. Вони перепливали з берега Азовсталь на протилежний берег. Човен був повен боєкомплектів, тому що вони пливли на бойове завдання замінувати там деякі позиції. По них перший раз з мосту на річці Кальміус випустили ПТУР, він по них не потрапив. І хлопці з позиції на березі викликають хлопчика на човні. І він їм ще відзвітовує, що по нас не потрапили. Потім випускають другий ПТУР, і хлопці з позиції Азовсталі бачать вибух на морі, і вони викликають цього хлопчика по рації, він вже не відповів, і все. І, ну, і відповідно, ніхто не приплив. І от вони як просто як розчинилися. Найважче, каже, було сказати сину про смерть батька. Я придумала таку казку йому, адаптувала. Кажу, ти знаєш, наш тато, йому дали дуже важливе бойове завдання, і він... Його відправили на небо. Він буде звідти вбивати москалів, які на нас нападають. У нього великі білі крила. І він буде цими крилами нас захищати. Але він, на жаль, не зможе до нас прилетіти, тому що, ну, він зайнятий роботою. Коли буває у центрі міста, каже Тамара, алею героїв не оминає жодного разу. Сином, розповіла, приходить, коли в нього з'являється така потреба. Я хочу до тата, до живого. Я кажу, синочку, ми не можемо поїхати до живого тата. Поїхали на Куби. І це в 10 вечора, я саджу його в автівку, і ми їдемо сюди на Куби, бо, ну, вибору другого немає, ми прийшли. Посиділи тут біля тата, посумували, він собі трошки заспокоївся. І вже коли він каже, добре, ми йдемо, тоді ми йдемо. Сьогодні він вранці знов прокинувся і знов хоче на Куби. Це означає, що ми ввечері сюди поїдемо. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Тримай мене міцно. У тобі так багато сторін, я просто не розумію.
Радіо про Хмельницький 102.1 FM. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.